Ще до початку матч обіцяв бути видовищним, адже на паркеті зустрілися фаворити футзалу, кожен з яких був гідним перемоги. Хмизу в жар докидав характер зустрічі. Переможець отримає квиток до чвертьфіналу Кубку України. Гра є дуже важливою. Ми граємо з віце-чемпіоном, з володарем тогорічного Кубка України, 1/8 Кубка України. Я думаю, що ми будемо старатися, і команда буде приложити свій зусиль, щоб ми перемогли в сьогоднішній грі, зробить все, щоб глядачі дістали задоволення від цієї гри. Хмельничани виклалися сповна, та за крок до перемоги досвід львів'ян все ж таки взяв гору. З рахунком 4-3 спортсмени з міста Лева отримали перемогу і тепер продовжать боротьбу за Кубок України в чвертьфіналі. Хороша кубкова зустріч, два достойних суперника. К сожалению, ми проиграли. Ну, где-то, может быть, и закономерно. Где-то все-таки преимущество было у команды «Энергии». Я думаю, что где-то чуть-чуть проиграли именно в опыте. Не хватило немножко концентрации, опыта таких матчей. И я думаю, что это, конечно, польза для команды, такие игры. Но, к сожалению, мы выбываем из Кубка. Інтрига зберігалася до кінця матчу. Тож, спрогнозувати, на чиєму боці буде фортуна, було важко. Звісно, по ходу матчу програвали, зуміли проявити характер. Ми усвідомлювали, що «Спортлідер» – це команда, яка найбільше забила в екстралізі, грають в атакуючий футбол. Тому показали нам сьогодні, як потрібно реалізовувати створені моменти. Ми створили не менше, але не зуміли реалізувати свої моменти. І створилася так само нервова кінцівка. Радий, що дійсно забили четвертий м'яч і перемогли. На цьому футзальні баталії не закінчуються. «Спортлідер Плюс» продовжує сезон. Продовжуємо сезон. От вже через неділю наступна гра чемпіонату. Приймаємо лідера чемпіонату. Будемо готуватися до наступної гри. А «Енергія» готується до чвертьфіналу Кубку України.